Ми повинні, це наш обов'язок, як патріотів, громадян України, відреагувати на той фарс, який відбувався останніми вихідними у Росії. Це вибори до так званої Державної Думи. Кремль проводив вибори на українській території. Ці вибори проводились до так званої Російської Державної Думи. Але ці вибори зразу стали нелегітимні, бо проводились на території незаконно анексованого Криму, на територію української держави. Відповідно до нашого проєкту постанови, Верховна Рада України не визнає легітимність Державної Думи і не визнає ці вибори. Впевнений, що в цьому парламенті є більшість патріотів, хоча й присутня російська агентура. Вибори нікчемні як з політичної, так і з міжнародно-правової точки зору. Ми не визнаємо цього політичного фарсу і закликаємо весь світ не визнавати результат цих виборів. Закликаємо президента України порушити питання на Генеральній асамблеї ООН. Делегація України в ООН має використати всі наявні засоби для міжнародного визнання незаконних парламентських виборів у Росії. Міністерство закордонних справ повинно провести таку ж роботу в інших міжнародних організаціях, а також парламентських асамблеях.